Новий транскордонний проект українсько-польського співробітництва буде впроваджено в аграрному секторі. Розпочати власну справу волинським селянам, учасникам АТО та переселенцям допоможуть поляки. Ідея проекту належить Генеральному консульству Польщі в Луцьку. Спеціально на такий проект записалися для Волині. Ми спеціально розпочали проект на Волині, бо віримо, що тут є потенціал для транскордонної співпраці. З одного боку, є люди, які мають свої невеличкі господарства, і їх 2-3 гектари території замало, щоб отримувати прибуток із цукрового буряка чи зернових. Але якщо на цій землі посадити полуницю чи малину, справа стане прибутковою. З іншого боку, у Польщі багато заводів, що переробляють фрукти, і є потреба у сировині. В Україні є земля і люди, які хочуть працювати. Потрібно просто правильно це поєднати. Серед усіх учасників виберуть 60 малих господарств на конкурсній основі. Їх навчать інноваціям у сфері агрокультури і допоможуть започаткувати власну справу. Окрім допомоги з організацією процесу, їх забезпечать гарантованим ринком збуту. Програма фінансується польською стороною та, зокрема, польським урядом. Проект лише розпочався, а заявки на участь уже надійшли від 80 малих господарств. Аби стати учасником, потрібно заповнити онлайн-анкету до 28 серпня на сайті «Польська помоц».